Рік реформ. У 2017-му зміни торкнулися чи не усіх основних сфер життя українців. Медична, пенсійна та житлово-комунальна реформи із суперечками та скандалами, але таки були прийняті. Що вже змінилося та чого чекати у році наступному? Деталі у сюжеті Олени Гречко. У жовтні Верховна Рада таки проголосувала за пенсійну реформу. Прошу голосувати! Прошу підтримати! «288 за. Закон прийнято». Страховий стаж збільшили з 15 до 25 років, а самі пенсії перерахували та осучаснили. За даними Мінсоцполітики, підвищені пенсії вже з жовтня-листопада отримали трохи більше 10 мільйонів українських пенсіонерів. З них мінімальну доплату до 200 гривень нарахували майже 5 мільйонам. Понад 2 мільйони отримали від 200 до 500 гривень. До 1000 гривень надбавки дали більше 1 мільйону. Понад 1000 отримали 2 мільйони людей. Надбавку отримали ті, хто мав високу легальну зарплату та хороший стаж, кажуть в обласному управлінні пенсійного фонду. Утім, таких небагато. Перерахунок торкнувся практично майже всіх пенсіонерів. Це більше практично біля 950 тисяч пенсіонерів в області. Середній розмір підвищення в результаті проведеного перерахунку складає 903 гривні. Пенсіонер Юрій Іванович все життя проробив керівником на ЮМЗ. Каже, після перерахунку своєю пенсією задоволений. Мені дуже добре додали. Стаж 35 років. Я працював начальником об'єкта протиракетної оборони. Тобто завод робив ізделія, ми їх встановлювали. Ще на пенсії і у Людмили Володимирівни. Вона все життя пропрацювала головним бухгалтером. 47 років. Добавили багато. У мене просто коефіцієнт страхового стажу великий. Різні категорії людей, різні страхові стажі. Одним посчитали, другим не посчитали. Ті ж, хто мав невелику зарплатню, отримав по 100-200 гривень надбавки. Я ще працюючий пенсіонер. Я до цього на стройці працювала. Мені додали 220 гривень. Я не дуже довольна. У мене 42 роки стажу. Не перерахували виплати тим, хто отримує так звану спецпенсію. Це депутати, прокурори, держслужбовці та інші категорії. От у наступному році військовим пенсіонерам виплати переглянуть. Поки що осучаснення їх теж не торкнулося. Ми зробимо зміну пенсійної системи для 550 тисяч військових пенсіонерів. Підвищення пенсії для військових пенсіонерів може бути не меншим в середньому, ніж 1500 гривень. Але зрозуміло, що бойові пенсії будуть в рази більші. Поки цей законопроект на розгляді. Значною подією 2017-го стало прийняття медичної реформи. Поки Верховна Рада голосувала, на вулицях українських міст активісти та волонтери лягали на землю і накривалися простирадлами. У такий спосіб вони підтримували зміни в медицині. В Україні не було безкоштовної медицини вже 25 років. Майже з самого початку люди почали платити, а зараз платять за все. Ми міняємо систему, щоб були фінансові гарантії для наших громадян, щоб вони не боялися навіть йти до лікаря або захворіти, бо вони думають, що вони будуть фінансово зруйновані. До акції долучилося і Дніпро. Буде один із наших активістів вложитися. Ми будемо обрисовувати мелом з цілею того, щоб показати, що кожну хвилину одна життя уходить в нашій країні в інший світ. У жовтні з четвертої спроби Верховна Рада за законопроект таки проголосувала. Новацій в медицині, які передбачає реформа, чимало. По-перше, лікарні стануть підприємствами і отримуватимуть кошти за кожного окремого пацієнта, а не за ліжко-місце. Тож, буде така собі конкуренція серед медичних закладів. Пацієнт, у свою чергу, самостійно обиратиме, де лікуватись та у якого сімейного лікаря. Також українцям зможуть виписувати препарати, якими лікуються в Європі, бо керуватимуться міжнародними протоколами. Не за горами перехід і до страхової медицини. Більшість змін почнуть діяти вже з січня 2018-го.
2017-му відбулися зміни і в комунальній сфері. За відповідний законопроект депутати проголосували у листопаді. Він вступить у силу вже за півроку. Змін чимало. Власники квартир укладатимуть договори зі всіма постачальниками – водоканалом, теплоенерго, газовиками, енергетиками. А ще самі обиратимуть ЖЕК або керуючу компанію, що обслуговуватиме будинок. На сьогодні відповідального третього лиця немає. На сьогодні відповідальні непосередньо ми – жильці наших домів. За несвоєчасно сплачену комуналку нараховуватимуть пеню – 0,01% від суми заборгованості за кожен день несплати. Утім, експерти у дієвість таких штрафів не вірять. Кажуть, аби не довелося заборжників віддуватися тим, хто справно платить. От 5 до 10% в кожному домі неплательщиків. Нет, опять же, процедури, як це має відбуватися. Хто буде начислять пеню, як він буде знати, є ли задовженість у чоловіка по зарплаті. Лічильник на кожен дім, а не квартиру. Згідно нового закону, вже в наступному році багатоквартирні будинки мають встановити колективні прилади обліку води та тепла за власний рахунок. І на воду холодную, и на воду горячую. На тепло понятно, там другого варианта быть не может. Но если у меня есть индивидуальный счетчик, почему я должна в общий котел складывать свои деньги? Получается, что какой-то человек не платит за услугу, какой-то платит. Анжеліка Пилипенко каже, законопроект ще потрібно доопрацювати. Так вважають власники багатоквартирних будинків. Утім, вже у 2018-му ми отримуватимемо комунальні послуги по-новому. Реформами та не менше людей хвилюють і ціни. У 2017-й ми ввійшли з підвищеною мінімальною зарплатнею. Мінімальна заробітна плата нас удивила в прошлом году, когда резко она выросла с 1600 до 3200. Она 3200 была на начало года, 3200 на конец. Следующий год у нас начнется 3723. И при этом нам обещают, пока так, попугивают несколькими повышениями минимальной зарплаты на протяжении года. Та разом з мінімальною зарплатою росли і ціни, каже Михайло Крапивко. На різні групи товарів від 5 до 20%. А ще підвищена мінімалка посприяла скороченню робочих місць. В этом году, за 17-й год, у нас безработица уже достигла 9, перешагнула чуть-чуть через 9%. Но это довольно существенная цифра и, я бы сказал, даже критичная. Неспокійним був і курс долара. Він навіть перевершив очікування Нацбанку. Ми планували этот год закончить с курсом 27,2, ну, к сожалению, уже 28 с копеечками. На запланированный показатель мы не вышли. На следующий год запланировано 30,1. Реформи, за які проголосували наприкінці 2017-го, реально почнуть діяти вже на початку 2018 року. З січня, наприклад, має запрацювати реформа первинної медицини. Далі – житлово-комунальна. Олена Гречко та команда операторів 34-го телеканалу – деталі підсумки.